Минулої доби кількість обстрілів незаконних збройних формувань по позиціях сил АТО рекордно зросла. Якщо вчора в цей самий час ми говорили про 50 обстрілів, то сьогодні констатуємо їх 72. Як завжди, найгарячіше було на Донецькому напрямку, а саме в Авдіївці. Тут позиції наших військ. Ворог обстрілював 21 раз і вже традиційно з мінометів калібру 120 та 82 мм. Також зі зброї, забороненої мінськими домовленостями, були обстріляні населені пункти Луганське, Ленінське, Зайцеве, Майорськ. А по захисниках останнього населеного пункту ворог застосовував, окрім цього, ствольну артилерію калібру 152 мм. На Маріупольському напрямку ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів по нашим рубежам в Мар'янці, а на Луганському напрямку – по Попасній. Протягом доби військовослужбовці Збройних сил України 10 разів відкривали вогонь у відповідь, аби стримати ворога і не дати йому можливість просунутися далі. Загалом в зоні проведення антитерористичної операції обстановка залишається складною та має тенденцію до загострення.